Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди. Є в нас повідомлення свіже, Юра, від розвідки Британії, власне, про Іран і Росію. Британська розвідка очікує зростання військової підтримки російських військ Іраном у найближчі місяці. Цитуємо, Іран став одним із головних військових союзників Росії після її вторгнення до України. Найближчими місяцями підтримка Іраном російських збройних сил, ймовірно, зросте. Росія намагається отримати більше зброї від Ірану, включаючи сотні балістичних ракет. Росія натомість швидше за все запропонує Ірану безпрецедентний рівень військової та технічної підтримки, що трансформує їхні відносини у галузі оборони, йдеться у зведенні британської розвідки. Наголошується, що Росія швидше за все витратила значну частину своїх запасів балістичних ракет малої дальності «Іскандер». Про це що говорив Кирил Буданов, очільник нашої розвідки, що критичний рівень ракет «Іскандер» і взагалі ракет як таких має бути стратегічний 30%, а «Іскандерів» в росіян залишилось в районі 17%. Так от, власне, в «Іскандерів» в Росії вже мало, менше, так само і радіус 500 кілометрів також в росіян є критично мало. Відповідно, от, власне, британська розвідка передає, що Росії десь треба брати ці ракети, вона домовляється з Іраном. Але я вам нагадаю, що Білий Дім вже неодноразово говорив, що і казав, і наголошував, і попереджав Іран, що в разі надання Росії балістичних ракет, Вашингтон задіє всі доступні методи, аби показати Ірану, що не варто співпрацювати з Росією. Власне, уже задіяв, як відомо, Пентагон змінив свою стратегію. Спочатку вони слідкували за іранською ядерною програмою, тепер перенацілили свій моніторинг на інше, щодо постачання, власне, Тегерану росіянам зброї. Він то задіяв, але Білий Дім ще казав про те, що вони можуть застосувати і військову силу, яку вони ще не застосовували. Так, і, до речі, американці напередодні ввели санкції проти Росії за застосування іранських дронів на території України. Щодо ядерної програми, з'явилася інформація від голови Пентагону Ллойда Остіна, він прокоментував ядерні потуги, власне, Російської Федерації. Він заявив, що країна-агресор Росія росіяни продовжують розширювати та модернізувати, увага, власну ядерну зброю. Є відповідна інформація, якщо можна вивести на екран в підтвердження, розповсюдило це Sky News британське. Він підкреслює, що російський диктатор продовжує паралельно безвідповідально погрожувати світу використанням ядерної зброї. Як відомо, напередодні з'явилася інформація, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відмовився від щорічної зустрічі із Владимиром Путіним, самітом, започаткованим раніше, та співпрацею Делі та Москви, власне, через погрози ядерні Владимира Путіна в інфополі публічно. І Моді не допускає таких речей. А ось це, от, власне, Sky News і заява Ллойда Остіна, голови Пентагону. Що він каже? Росія також модернізує і розширює свій ядерний арсенал. І поки Кремль продовжує свою жорстоку та нічим не спровоковану війну проти України, увесь світ став свідком того, як Путін займається вкрай безвідповідальним брясканням ядерною зброєю. Але що цікаво, що от заяви Путіна за останні три дні, вони суперечать одна одній. Тому що буквально три дні тому Пойло сказав, що ми ніколи не застосуємо ядерну зброю першими. Мовляв, лише для захисту і лише для того, аби захищати свою велику Рашистську імперію. А вчора вже на саміті в Киргизстані Путін сказав наступне, що він не виключає того, що вони можуть застосувати ядерну зброю як превентивний удар. Мовляв, аби попередити будь-які напади на Росію. В свою чергу на цьому саміті в Киргизії, цей євразійський саміт економічний, туди приїхав Лукашенко. Ну, як приїхав? Прийшов, тому що його машина не завелася, він пішки заходив, відповідно, установу, де вони проводили ці зібрання свої. Так от, Лукашенко взагалі, ну, в чергове, можна так порівнювати, де Лукашенко наговорить більших дурниць. Цього разу Лукашенко сказав, що виявляється, добре, що почалась так звана спецоперація, тому що
послухайте, НАТО хотіло напасти на Донбас в українське, а потім з Донбасу нападати на Росію. Відповідно, саме тому розпочалась їхня спецоперація. Ну, це можна, до речі, в сценарії писати, фентезі, і потім Netflix може дуже прекрасно знімати фільми, які матимуть рейтинг. Тому що така фантазія, як є в 3%-ного, це треба ще пошукати. До речі, Netflix досить непоганий, вийшов, якщо не в 2021 році, один із продюсерів акторів «Гри престолів» спродюсував